Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Десятки пілотів мінського військового аеродрому влаштували бунт на коридор ганьби своїм так званим російським колегам. Раніше ми вже повідомляли під час перепалки російські пілоти заявили про те, що їм байдуже що бомбити. і Якщо був би наказ бомбити мінськ, вони б його виконали. Пише телеграм-канал Білоруський партизан. Нагадаємо, не так давно 10 пілотів мінської ескадри відмовилися виконувати бойові завдання. За останні дні понад 40 пілотів, унищувачів та гелікоптерів більше не прийматимуть участь у льотних провокаціях на кордоні з Білоруссю. Троє з пілотів пошкодило свої літаки та уже покинули території аеродрому. В той же час керівництво КГБ та ОМОН намагалися змусити своїх підлеглих затримувати військових, проте ці відмовилися. Саме тому був введений і російський ОМОН та СОБР. Білоруси намагаються утриматися від війни з Україною. Росія намагається тиснути на білорусів. Наразі коштів та сил. Для наступу в росіян немає. Про це представник гур Міністерства оборони України Андрій Черняк заявив у коментарі британському телеканалу ITV News, Повідомляє головне управління розвідки. Військова розвідка України цілодобово спостерігає за російськими військами на території Білорусі та за спробами країни-терориста повністю залучити Білорусів до війни проти України. Ми бачимо, що Білорусь начебто, й підтримує Росію і водночас усіма способами намагається утриматися від приєднання до війни. Ми також бачимо наскільки Росія на Них тисне за оцінками військової розвідки України білоруські військові будуть змушені підкорятися наказам Лукашенка та можуть бути залученими до вторгнення в Україну. Проте в найближчі два-три тижні ні сил, ні коштів для вторгнення з території Білорусі у Росіян не існує. Запевняє Черняк. Генерал-майор СБУ Віктор Ягун заявив, що якщо білоруси візьмуть участь у загарбницькій війні Росії проти України, то останній шанс зберегти самостійність та незалежність Білорусі буде знищено. Як він зазначив фіріас пресом від. Відповідаючи на питання, хто сьогодні працює з білоруською армією та населенням у питаннях мобілізації та переконує брати участь у війні проти України. Білоруські військові переважно не хочуть воювати. На жаль, там працює Росія. За нашою інформацією, білоруська армія у своїй більшості воювати не хоче. І якість цієї військової білоруської потуги буде як троянський кінь у стані Росії. А якщо білоруси візьмуть участь у війні, то останні шанси Лукашенка, останні клаптик його самостійності та незалежності від Росії. Буде знищений і Лукашенко це так само розуміє. Тобто, у той день, коли білоруси перейдуть кордон України, а якщо це відбудеться, то може бути у кінці місяця, тоді це вже буде остаточне рішення, яке раз і не завжди закриє на найближчий час таке явище, як незалежність Білорусі, наголосив Ягун. За словами екс заступника голови СБУ, якщо це все ж станеться, то білоруси підуть у наступ в перших рядах. Якщо вони не здадуться у полон, то будуть знищені. А разом із ними і останній шанс, який міг би захистити Білорусь як незалежні державу до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.